21 лютого відбулася зустріч за круглим столом з головами ОСББ «Сміле». У нараді взяли участь профільні заступники міського голови, працівники управління житлово-комунального господарства та теплопостачальних підприємств міста. Головне питання – зміни в методиці нарахування плати за місця загального користування. Як вам відомо, в попередньому наказі була послідовно розписані шаги нарахування за місця загального користування, і там примінялися понижуючі або повишуючі коефіцієнти, де можна було на загальних зборах встановити мешканцям будинку. 28.01.2022 року були внесені зміни до цього наказу, і за ними були внесені зміни до методики нарахування за місця загального користування. Які відбулися в нас зміни 28 січня? Там саме основне для вас, що не будуть вже використовуватися ці понижуючі або повишуючі коефіцієнти. Там береться три види будівлі. Це будівлі до 6-го поверха буде нараховуватися 25%, до 10-го поверху буде 20% і вище 10-го поверху буде нараховуватися 15%. Береться в змінах три способи на обрахування місць загального користування. Перший спосіб – це коли є повна технічна документація на будинок, плюс проведений енергетичний аудит. І ви по цьому, враховуючи всі висновки енергетичного аудита, застосовуєте коефіцієнт. Другий спосіб. Технічна документація також повинна бути, бо там буде враховуватися всі діаметри ваших труб, які в підвалі, довжина цих трубопроводів, всі стайки, які виходять наверх, тобто там коефіцієнтом висчитується такий, скажімо, пристосовується коефіцієнт, який дає змогу, не знаю, чи до зменшення, чи до збільшення, але повинна бути все одно при рахуванні вся документація. І третій – це спрощений спосіб, коли береться, застосовується коефіцієнт, про який я вам казала, 25, 20 і 15%. Оскільки на більшість багатоповерхівок у Смілі під час ліквідації КЖВП «Наш дім» була втрачена технічна документація, то обрахунки спробували здійснити третім методом. Проте різниця вийшла суттєва. Хочу довести, що частина більше ляже на споживачів, які на індивідуальному опаленні. І в тих будинках, де більший відсоток, чим більший відсоток індивідуального опалення, тим більше нарахування вони будуть отримувати по сумі, і буде зменшення на споживачів, які на централізованому опаленні. Ну, в приклад вам приведу, брали квартиру на 59 квадратних метрів. Получилося, за попередній місяць, за січень, у них було нарахування за місця загального користування 112 гривень, получилось 415 гривень. Більше того, відповідно до чинного законодавства, людям мають зробити перерахунок плати за місця загального користування ще й за січень. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України прийняла зміни до наказу 28 січня. І в наказі зауважило, що потрібно зробити перерахунок з 1 січня. Дабі ж за січень буде зроблений перерахунок на збільшення або на зменшення. Проте на виплату чи розмір субсидії ці зміни жодним чином не вплинуть. Одразу заспокоїла людей Ірина Зацаринна. Хто отримує субсидію на централізованому паленні, це ніяк не ляже на плечі споживача, тому що на субсидію вони беруть по нормі і не зміниться картина. Там дається норма на определені гіокалорії, тобто воно ніяк тягарем не ляже на зменшення або на збільшення для субсидіантів. І на місця загального користування не розпространяється субсидія. Така інформація викликала шквал емоцій і запитань у керівників ОСББ міста. Я беру конкретно свій будинок. Моєму будинку 47 років. Є будинки набагато старші. Є труби, які вже вони не плачуть. Вони ридають, які потребують заміни. Коштів, які отримують будинки на рахунки, ми не встигаємо за цінами, щоб все замінити, утеплити, ізолювати.
скільки років існували ЖЕКи, вони палець об палець в будинках нічого не зробили. Скільки писалося їм претензій, одно підвищувалися тарифи, а толку не було ніякого. Це другий момент. Третій момент. Перед тим, як нараховувати за місця загального користування, треба дійсно було, щоб був проведений аудит. Є квартири, в яких, конкретно взяти ось у мене, я на 5-му поверсі, закальцовка у нас зроблена на 3-му поверсі. Я не являюся споживачем уже 15 років. Яке мають право виставляти мені якісь рахунки? Це раз. Я не заключала договір і я не збираюся його заключати. Це два. Дозвольте, я закінчу. Далі. Чому сталкують індивідуальщиків із тими, хто на централізованому опаленні? Жоден індивідуальщик за стільки років, маючи своє опалення, вони сплачують в тарифі технічне обслуговування мереж теплопостачання. Жоден з них не відмовився, тому що всі розуміють, що будинок загальний і мережі тягнуть за собою последствия якісь. Якщо вони будуть порушені, пострадають всі. Обслуговування потрібне, ми всі сплачуємо. Чому така іде зараз дискримінація? На нараді перед опалювальним сезоном було сказано, що ніяких змін в цьому році в зв'язку з пандемією не буде. І не мають права змінювати тарифи до тих пір, поки не закінчиться пандемія і ще півроку. Після цього. У нас що, пандемія закінчилась? Скажіть, будь ласка, де справедливість? На мій розсуд, на мою думку, є будинок, є загальна площа будинку, є загальна площа квартир. У нас стоїть лічильник. Як до цього обраховувалися і вираховувалися місця загального користування? Жодного акта на це немає. Це третій момент. Четвертий. Чому нараховується МЗК з квадратної площі квартир? Я не являюсь споживачем. Є під'їзд, він має умовно 100 квадратних метрів. В ньому проживає 15 квартир, 15 мешканців. Беріть оцю площу і розраховуйте на всіх. А не ви берете з квадратного метра квартири, житлої площаді. Навіть ті, що на централізованому опаленні, вони платять за свої квадратні метри, плюс ще нараховують їм відсотки з їхніх же ж квадратних метрів за місця загального користування. Скажіть, будь ласка, де справедливість? Незважаючи на те, що нарікання доводиться вислуховувати представникам міської влади, такі зміни були прийняті на загальнодержавному рівні. На жаль, жоден працівник виконавчого комітету міста Сміли, будь-якого іншого міста, не приймає рішень стосовно тих питань, які ви порушили в 99%. Ми з вами є, можна сказати, залежними від нашого законодавчого органу, Кабінету міністрів, який приймає відповідні рішення. І по цим правилам гри грає вся страна, наша вся держава. Ми не видумуємо, як нараховувати МЗК, нараховувати їх чи не нараховувати, кому стільки-то нараховувати, кому стільки-то. Є загальні правила гри, які встановлює держава. Зокрема, по питанню, яке стосується ми сьогодні, що ми зібрались, це питання, які вніс Кабінет міністрів, це зміни до методики нарахування. 315-ї методики вже немає. 28.01 затверджена інша геть методика, по якій розраховуються місця загального користування. Я спілкувався з тепловиками нашої області, практично з кожним містом, яке надає відповідні послуги з теплопостачання. Наразі єдиної позиції немає в жодного з них. Тепловики міста нашої області запропонували написати колективне звернення до Кабінету міністрів стосовно недопущення застосування даної методики. Особиста моя позиція, коли у нас іде вже гра, я маю на увазі опалювальний сезон, змінювати правила гри неможливо. Ні місто Сміла, ні міський голова, ні я особисто, ні тепловики не приймали рішень щодо зміни цієї методики. На жаль, нам її довели. Є там варіанти, як грати. Ми будемо звертатись обов'язково. Незалежно від них, саме будемо писати листа щодо недопущення на застосування цієї методики. Тому що, якщо її проаналізувати, картина, де
в більшості випадків централізоване опалення, а таких міст значна частина в Україні, там нічого не зміниться практично. А де є велика кількість індивідуального опалення, картина міняється. І кардинально міняється. Зокрема, от наше місто попало в таку категорію міст. У нас багато, у нас 50% індивідуального, 50% централізованого. І ніхто, повірте, не хоче нікого сталкувати лбами. Ніхто не хоче сталкувати. Ще раз кажу, ми не приймаємо рішення, розумієте. Керівники ОСББ наводили різні аргументи, однозначно не погоджуючись з тими змінами, які затвердили на державному рівні по всій країні. Скажіть, будь ласка, у нас організація одна теплова, одна організація і друга. Це державні організації? Це правильно. Це державні організації? Ні. Ні. Скажіть, пожалуйста, чому на державні організації міністерство указує їм, що їм робити. Якщо я часник, я хочу, ставлю таку ціну і плачу налоги. Скажіть, будь ласка, чому вони повинні виконувати державні ці всі постанови, якщо вони частні організації? У мене дев'ятиповерховий будинок, чотирьохкімнатні квартири, стояки, навіть запрацьовані підвалі. Опалення в нас, батареї, немає взагалі. У мене трьохкімнатна квартира. Я живу на 7-му, а закольцовано в мене на 3-му. Нас навіть на трьохкімнатних немає стояків. Де технічна документація? Коли робилося 15-20 років назад опалення? Хто робив тих умови? Це ж все якось піднімає, нехай теплопостачання підходить індивідуально до кожного будинку. Як можна на будинок, де немає навіть стояків, нарахувати 20% там, чи 25, чи 15, чи ну чому? На якому основанні? Заступник міського голови Богдан Дубовський вкотре наголосив, ні представники влади у Смілі, ані керівники теплопостачальних підприємств не можуть змінити державну політику чи принаймні якимось чином вплинути на рішення Кабміна. Проте він запропонував керівникам ОСББ долучитися і допомогти фахівцям зробити обрахунки плати за місця загального користування іншими запропонованими способами. Є пропозиція, щоб хтось з ОСББ, наприклад, це взяти п'ятиповерхівку, це буде проще зробити. Обміряти всі площі, подивитись, зайти всі трубопроводи поміряти, зайти, де можна там подивитись по стоякам, і щоб ми могли змоделювати обрахунок по першому методу. Обрахунок зробити. От щоб по одному будинку ми могли змоделювати, якщо це вигідно буде. А ми можемо, ну, по третьому варіанту ми можемо зараз це зробити. По першому ні, на жаль, без вашої допомоги. На одному будинку зробити, якщо це можливо. Ми зробимо це, побачимо різницю. Якщо вона на користь будинка, то є варіанти, щоб робити технічні там паспорти, які ну будуть нам в допомозі, да, і ми їх приймемо. І йти по першому методу. Прошу, хто може, щоб ми могли зробити отакий один обрахунок, провести моделювання цього обрахунку. Поки попередні експериментальні обрахунки вирішили провести на прикладі двох багатоповерхівок, де є старі техпаспорти та інвентарні справи. Це будинки на вулиці Захисників України, 17 та Соборній, 72. Як зміниться рівень плати за місця загального користування в результаті, зауважили, нині прогнозувати важко. Але якщо зміни виявляться на користь смілян, то спосіб нарахування плати за МЗК обіцяють таки змінити.